Бабине літо триває. За даними українських синоптиків, опадів і різких коливань температури найближчим часом можна не боятись. Зараз середньодобова температура тримається на позначці на 2-3 градуси вище кліматичної норми. У найближчий тиждень вона не зміниться. Сягатиме 17-20 градусів в день, уночі падатиме до 3 градусів тепла. Але в зв'язку з тим, що відсутність опадів і температура повітря достатньо висока, 11-12 жовтня ми прогнозуємо ще високу пожежну небезпеку 4 класу і на сході області 5 класу надзвичайна пожежна небезпека.